Вітаю, друзі! Приємно знати, що перший чесний блог на першому міському дивляться посадовці. Бо ми за ними теж пильно дивимось і частенько розповідаємо про неприємне. А правда, очі колить, тож ми зупинятися не плануємо. Героїня цієї програми – директорка теплопостачання Ганна Познякова. Так, про феєричну зруйновану котельну ми теж згадаємо. Але й без неї є багато цікавих фактів про цікаву чиновницю. Отже, не зволікаємо, поїхали! Хто знайомий з кулуарними розкладами Одеси, той знає, що пані Познякова з дуже непростої родини і в цьому секрет її успіху. Це видно навіть з офіційної біографії, яка ретранслюється на багатьох сайтах. Народилась Ганна Іванівна в Бердянську. У 2007-му в Одесі закінчила першу вищу освіту. Але якимось чином ще за 2 роки до цього юне дарування отримало посаду на секундочку головної бухгалтерки компанії «Український страховий дім». А фірма ця ой, яка непроста. Наразі її капітал виведений в кіпрський офшор. Ю-Контрол бачить зв'язок з фінансово-промисловою групою родини Федотових, яка пов'язана з колишнім нардепом Прутніком. До цього компанію асоціювали з оточенням Януковича, Арбузовим і ще багатьма несвятими людьми. Український страховий дім фігурував у низці журналістських розслідувань, здебільшого щодо страхових монопольно-шахрайських схем навколо Укрзалізниці. Якщо в 2 словах, то Кабмін вніс у вартість цих квитків страхову комісію, а ринок розподілили на 2 контори. Компанії, в якій працювала Ганна Іванівна, віддали південні області. От і уявіть собі, що проста студентка 4-го курсу у 20 років несподівано стає головним бухгалтером такого фінансово-олігархічного монстра. Через рік, також ще не отримавши диплом, Познякова переходить працювати головним бухгалтером у ТОВ «Лана». Серед її власників фігурують сестри Паламарчуки, які через спільне родинне майно у декларації мають відношення до головного спеціаліста судів юрдепартамента Криворізької мерії. У «Лані» Ганна Іванівна працювала до 2016 року. Та ще в 2015-му вона стає депутаткою Одеської міськради, очолившою фракцію мера Львова «Самопоміч». Паралельно в 2017-му Познякова перейшла працювати фінансовим директором компанії «Броклайн», яку на той момент контролювали непрості одесити «Фукс», «Бурбан» та «Урсулов». На теперішній час ця фірма належить не менш непростим пані Клейн Баннер та пану Ройтбергу. Як ми вже казали раніше, в міській раді Познякова одразу обрала амплуа антикорупційного паладина. Вона постійно щось коментувала на сесіях, залюбки ходила по етерах різних каналів та часто густо клеймила зрадою те саме КП «Теплопостачання», яке сьогодні захищає у Фейсбука. Паралельно та ненав'язливо депутатка інформаційно підтримувала випилювання з ринку газопостачання місцевого монополіста Ігоря Учителя та лобіювала інтереси «Нафтогазу», який контролювався дніпровським єврейським олігархатом. Та й взагалі любить Ганна Іванівна Дніпропетровщину. Так, її політична кар'єра також далеко не self-made. За рік до отримання корочки депутатки пані Познякова стала помічницею нардепки з Кривого Рогу Альони Бабак. Пані Бабак після Майдану зайшла до Верховної Ради від її самої самопомочі і стала заступницею голови комітету з ЖКГ, архітектури та містобудування. Тобто результат реформування комунальної галузі та хаотична забудова мегаполісів напряму пов'язані з шефиною Познякової, що не заважало останній яро підпалювати саме ці теми в сесійній залі міськради. Сама пані Бабак часто й густо критикувалась у ЗМІ. То й з деклараціями її піймають, то борг по комуналці знайдуть. Коли ж «Самопоміч» віддала Богу душу, Альона Валеріївна отримала від нової влади крісло нового міністра розвитку громад і територій. Там її також багато критикували через низьку професійність у профільних питаннях. Врешті-решт пані Бабак звільнилась та звинуватила у всьому масонську змову забудовників. Ну а пані Познякова на той час докритикувалась до теперішньої посади на чолі теплопостачання. В самій фейсбучній відповіді на наш попередній блог Ганна Іванівна вирвала з контексту питання тендерів і спробувала віджартуватись. Мовляв, те, що її КП було готове переплачувати ледве не у рази за товари і послуги, але інколи ціни таки збивали ліві компанії. Це дуже добре, бо заощадливо. Та є нюанс. На щастя, Кабмін не закрив під приводом війни доволі цікаву базу – Spending.Love.ua. Цей держресурс відстежує рух електронних бюджетних коштів. От я й подивився, куди ж теплопостачання зливало наші з вами грошики. І знайшов чимало незаощадливого та цікавого.
Серед іншого, протягом останнього року з ГАКом Ганна Іванівна активно займалася встановленням теплових лічильників. І начебто справа добра, але всі або майже всі вимірювальні прилади КП ТМО купляло без конкурсу та торгів. При цьому у декількох різних компаній. Тож конкуренція явно була можливою, але не судилося. Та й самі закупівлі і розрахунки по ним відбувались доволі дивно. Наприклад, київська компанія «Антап Україна». За даними Ю-Контролу, яке обирає інфу, в тому числі і з тендерної бази «Прозоро», Позняково купляло у цих киян дві партії лічильників на майже 13 мільйонів гривень. Обидві закупівлі відбулись в першій половині цього року і без жодної конкуренції. Але за даними бази руху електронних бюджетних коштів, мільйони ця фірма отримувала ще у минулому році. Так лише 28 грудня 2022 року «Антап» отримало 4 переводи на понад 5 мільйонів гривень. Як так же можливо? Питання цікаве. Ще більш цікава ситуація з іншою київською компанією «Техномер». Їй пані Познякова віддала 22 мільйони гривень трьома траншами з вересня по грудень минулого року. Судячи з абревіатур, у супроводжувальній інформації на сайті «Спендінг» за ці гроші одеситам продали приблизно 650 лічильників за угодами, що уклали влітку 2022-го. При цьому Ю-Контрол таких угод не бачить. І я також не побачив аналогічних тендерів і на самому «Прозоро». Цікаво, чому так? І чи була конкуренція? Взагалі, наші тепловики, як виявилось, не дуже люблять всі ці конкурси і аукціони. Ще одному підприємству КБ «Теплоенерго» за 4 угоди віддали мільйонів 12, також без конкурентів. Якщо ці цифри вас не вражають, то ось інші. Електроенергію тепловики закупляють оптом раз чи два на рік. Пані Познякова раніше голосно критикувала будь-які монополії через відсутність конкуренції. Та з її приходом до ТМО ситуація не змінилась. Почали лише мінятися, як в тому одеському анекдоті, ліжка у борделі. В 2020-му вона обрала черкаську фірму «Енергогазрезерв», яку проєкт «Наші гроші» пов'язував з Фірташем. Коли ж та зашкварилась у журналістських розслідувань щодо завищення цін, Ганна Іванівна довірила живлення стратегічного підприємства фірмі «Life Energy Group». І її ж аж ніяк не збентежило, що на момент укладання угоди на 277 бюджетних мільйонів цієї чернівецької компанії було трохи більше року від моменту реєстрації, а статутний капітал складав всього 100 тисяч. Мене особисто це чомусь наводить на думку, що нова юрособа мала за спиною дуже старі обличчя, які в свою чергу були добре знайомі самій пані Познякові. Ну і ще трохи про монополію. Ганна Іванівна дуже активно піарилась на боротьбі з засиллям компанії-посередника «Герц». Ця фірма дійсно доволі мутна, але знову ж таки велике «але». Наразі прямо на сайті комунального підприємства тепловиків є окрема сторінка, на якій ТМО піарить приватну платіжну систему EasyPay. Мовляв, тепер за тепло можна сплатити через їх термінали одразу на КП Познякової. Опустимо момент реклами комунальною структурою приватного бізнесу, то вже класика Ганни Іванівни. На сайті платіжного сервісу позначена компанія «ФК Контрактовий дім». Ю-Контрол відносить її до власників кондитерської імперії АВК родини Авраменко. Голова цього клану сам із донецьких був у партії регіонів. А основні промислові потужності його кондитерської імперії, як ви вже самі змогли здогадатись, розташовані на Дніпропетровщині. Ну любить Ганна Іванівна ці мальовничі краєвиди. Всім серцем любить. Нещодавно НАЗК відкрила базу декларацій. Поки що там здебільшого старі звіти посадовців і політиків, тому цікавеньке чекаємо вже після Нового року. Але у Ганни Іванівни смачненьке є і у старих. Лухурі, соболя італійського ательє «Браще», діамантові прикраси преміального бренду «Діамані», сумка «Вітон», квартири, авто – це все таке. Головне, чим цікаві декларації Познякової – це новітній фокус молодих посадовців з криптою. Так, ще за 2016-й Ганна Іванівна задекларувала 98 біткоїнів. На момент останньої декларації за 2020-й їх лишилося вже 42. Ну і, звичайно, за офіційною легендою, всю крипту вона купила до початку декларування. Тобто удачно вклалась у темку. Загалом це новий тренд, що в деякій мірі буде крутішим навіть за офшори. Ніхто ж не перевірить, коли і за скільки реальних грошей ти купляв біток. Тому за цією ширмою можна приховати хоч мільйони, хоч мільярди, не пояснюючи їх походження. Якщо щось, завжди можна сказати, що купляв біток на самому початку по гривні за кіло.
Та не будемо рахувати чуже, принаймні не сьогодні. Резюмуємо. У 20 років студентка з Бердянська отримує першу роботу і одразу очолює бухгалтерію однієї з найбільших страхових компаній України, яка на той момент відповідала за мільйони пасажирів залізниці. Потім вона перейшла бухгалтером до ТОВ, що мало відношення до родини топ-юристки Криворізької мерії. Далі Познякова стала помічницею нардепки з того ж Кривого Рогу, яка обіймала посади в комітеті забудови та ЖКГ, а потім стала міністеркою. За цей час Ганна Іванівна створила собі імідж нової хвилі політиків і накритикувала посаду директорки одеських тепловиків. Обіцяючи реформи, вона залишила старі принципи зливу сотень мільйонів без конкуренції мутним фірмам та привнесла свої власні позаконкурентні теми. Якість надання послуг ви можете оцінити самі. За 4 роки якогось прориву явно не відбулось, принаймні у доброму сенсі цього слова. Зате впала труба найбільшої котельні. Мене особисто більш за все напружує саме любов Ганни Іванівни до бізнесів з інших регіонів, особливо Дніпропетровщини. І мова не про шовінізм. Якось прикро, що прибуток і податки з розпилу одеської казни партнери Познякової сплачують в бюджети інших регіонів. А нам залишаються чорні кредитні дірки у кишенях. До речі, ця ж сама лінія простежується і у кулуарному розкладі. Офіційно роботу Познякової має координувати віцемер Філатов. Та ні його, ані навіть мера Ганна Іванівна не підпускає до своєї маленької імперії. Все сама, все собі. Підрядники проходять особистий фейс-контроль, контакти з олігархічними міністерськими групами тільки напряму, а от грошики, коли треба, то пан Труханов дайте з місцевого бюджету. Може, тому Познякова, яка споті бачить себе десь у Кабміні і обрала ТМО, бо це одвічно злоденне стратегічне підприємство завжди мало статус священної корови, за якою карти не перераховують, а вірять на слово. На цьому я прощаюсь з вами та бажаю не замерзнути на новорічні свята. Всіх з прийдешніми, побачимось в наступному році.